Миколаївський зоопарк – найкращий зоопарк України. Саме тут 15 видів незвичайних земноводних, понад 35 видів надзвичайних рептилій, більше 70 видів красивих риб, близько 80 видів приголомшливих ссавців, понад 100 видів унікальних птахів. Запрошуємо у прекрасний і дивовижний світ тварин. Баба Яга – одна із старішин Миколаївського зоопарку. А також оригінальна скумпія. Про це дивіться далі. Ми знову у Миколаївському зоопарку, щоб показати неймовірні історії тварин на острівці живої природи посеред великого міста. Чи знаєте ви, скільки тварин-довгожителів у колекції Миколаївського зоопарку? Ми вже знайомили вас із рекордсменом зоопарків України – 70-річним алігатором Васею, а також із 30-річним поні-гномом, із ламою на ім'я Араб, якому нещодавно виповнилося 20, із капуцином Капіком, йому вже понад 35. А ще тут є бабуся Амбі – найстаріша мавпа зоопарку. Тайдаурський журавель Борисфен з'явився на світ ще наприкінці 80-х років минулого століття. А сьогодні ми завітали у гості до Баби Яги. Саме так звати цього птаха. У цьому вольєрі проживають степові орли – хижаки родини Яструбових. Знайти їх у зоопарку нескладно. Степні орли в Миколаївському зоопарку розположені в орлятнику. Це на полуострові, на якому знаходиться собственно, і здання цього відділу, окружене прудами з водоплаваючими птицями. Це дуже рідкісний птах. Представників цього виду майже не зустрінеш на території нашої країни. Зараз вид на межі вимирання. Хоча раніше степові орлята нерідко потрапляли до зоопарку з природних умов. Вони попадали з льотками к людям, они нам иногда их приносили. Сейчас эти случаи уже практически прекратились. И трудно сказать, есть они у нас или уже где-то уже или полностью уже отсутствуют. Орел степовий живиться переважно ховрахами, а також іншими гризунами. Навіть поширення птаха у природі напряму залежить від поширення ховраха. Полює орел на гризунів у відкритій степовій місцевості. Колись це був звичний мешканець нашого регіону, але згодом майже повністю зник з території України. Серед причин зміни чисельності – практично суцільне господарське освоєння місць гніздування і безпосереднє знищення гнізд та самих птахів людиною. Тож їх частіше можна зустріти у зоопарках, ніж у природних умовах. У нас степні орли живуть дуже давно, ще з минулого віку. В 80-е годы прошлого века они к нам приехали из московского зоопарка, куда их, по всей видимости, тоже привезли с разных регионов тогда Советского Союза. И мы получили эту группу уже половозрелыми птицами. А эта половая зрелость наступает для этих животных где-то к 5-6 годам. Та й інші ознаки вказували на дорослий вік прибульців. Они к нам приехали, уже были окрашены как взрослые птицы. Значит, мы предположили, что им уже больше 40 лет от роду, нашим степным орлам. И за свою жизнь они у нас неоднократно размножались. Их птенцы разъехались по разным странам. Первые уехали в Великобританию еще в прошлом веке. Як же почуваються ці вільні діти степів у нашому зоопарку? Животні чувствують себе неплохо, намагаються розмножатися.
У тутешніх орлів є навіть імена, тож давайте познайомимося ближче. Баба-Яга – це от саме головне наша така дама, від якої ми отримали тінцов. Її супруг звати його Лисий. У кожного імені господарів цього вольєру є своя історія. Розповідь про Лисого викликає співчуття. Когда его привезли в зоопарк, он очень нервничал, он часто взлетал к куполу и травмировал себе голову. И рана заживала, но тем не менее, после того, как она зажила, какая-то как плешь осталась на голове. И так вот он получил свое имя. А оцю симпатичну пташку чому назвали бабою та ще й Ягою? Ви, наверное, всі бачили всевозможные сказки з таким сказочним персонажем. И видели, как она примерно выглядит. Вот эта птица так и передвигалась. Она расправляла крылья, издавала такие скрежетала, когда ходила, создавала такие крякающие такие шумы. И вот она с такой походкой перемещалась по вольеру. И вот кому-то показала, что она похожа на Бабу-Ягу. Є тут іще один екземпляр. І не дарма назвали її Злюка. Якщо Баба-Яга, вона дуже характерна, вона сильна птиця. Зайти в вольєр, особливо, коли вони розмножаються, дуже опасно, дуже складно. Вона бросалась на обслуговуючий персонал. Але це було сезонно, коли вона охороняла гніздо. А от Злюка, вона була іменно такою. Вона в круглий год вона всячески пыталась проявити свій характер. Ну, за це і отримала таке ім'я. Щоб дізнатися більше про характер кожного представника цієї групи, слід уважно спостерігати за нею. Та є речі, яких чинити не варто. Саме головне, не стоїт безпокоїти животних, розмахувати перед ними руками, пытаться что-либо їм просунути в їх вольєр, какой-либо корм, какие-то предмети, которые могут их травмировать. Орел – горда, красива пташка. У людській уяві вона завжди асоціюється із силою та міцю. На багатьох гербах різних государств ці птиці зображені. І це не просто так. Їм люди віддають їм должне, що і вважаються з ними. Так що прийти, подивитися, як він виглядить вблизі, це і дає можливість, є така можливість в зоопарку. Тож пильна увага і шанобливе ставлення до мешканців зоопарку відкриють вам шлях до їх сердець і подарують приємні хвилини спілкування із живою природою. Прогулянка місцевим дендропарком не менш захоплююча, ніж споглядання тварин. Ця осінь не поскупилася на кольори і розфарбувала його щедрими, яскравими мазками. І цього разу ми представляємо вам один із найоригінальніших чагарників, який може похвалитися не тільки витривалістю, але й абсолютно унікальним виглядом. Це скумбія. Якщо ви їздите восени поза містом, то всі наші посадки, вони восени набувають у такого яскравого кольору. Восени скумбія набуває всіх відтінків осінньої палітри. Від жовтого до помаранчевого, яскраво-червоного, бордового, темно-червоного. Всі-всі-всі відтінки мають листя цього чудового чагарника. Скумбія – типова рослина Кавказу і Криму, відома ще з часів стародавньої Греції і Римської імперії. Вона невибаглива, посухостійка і невимоглива до догляду. Цей оригінальний і яскравий чагарник з радістю оселиться у будь-якому саду. Ця рослина, вона дуже невиваглива до умов зростання. Вона росте в умовах посушливого клімату. Вона росте на кам'янистих якихось ґрунтах, вона росте на піску, вона росте на вапнякових відслоненнях. Тобто цю рослину зараз вона внесена до реєстру тих рослин, які рекомендуються використовувати у державних лісозахисних смугах. Тобто вона, мало того, що вона не примхлива і не треба поливати, вона не потребує якоїсь вологі, вона росте на будь-яких ґрунтах. Чудовий і досить імпозантний кущ називають по-різному. Хто – перуковим деревом,
хто деревом рожевого диму, як в далекій Британії, або іскряним деревом, як в Україні. І всі ці численні назви скумпія виправдовує з першого ж погляду. Чому це дерево називають пироковим деревом або деревом рожевого диму? Зрозуміло, якщо ми подивимось на плоди цієї рослини. Вони схожі на таку пухнасту пируку, тому й називається пирукове дерево. А дерево рожевого диму, ну зараз вони вже сіренькі, вони вже трохи вигоріли, а влітку вони мають такий рожевий вигляд, рожевий колір. І також зрозуміла назва цієї рослини. Здавна скумпію називають ще й шкіряним деревом. Справа в тому, що здавна люди використовували листя і кору цієї рослини для вироблення шкір. Добилі речовини таніни, які знаходяться як в листі, так і в корі, так і в стеблах дерева, використовують для обробки шкір. Ну, це в основному козиних, овечих шкір, але також і шкіри великої рогатої худоби. Рослина щедро ділиться з людьми тими яскравими кольорами, якими наділила її природа. З листя, з кори цієї рослини також здавна виробляли фарбу. Жовто-червона фарба використовувалась для обробки тканини, для виготовлення червоної, жовтої тканини, жовтих ниток. Ця красуня приносить чимало користі. Вона незамінна як у традиційній, так і в народній медицині. Її використовують для виготовлення різноманітних препаратів для лікування хвороб шкіри, отруєнь тощо. У народній медицині листки, кору і плоди скумпії використовують для полоскання горла і порожнини рота. А у її листя взагалі майже чудодійні властивості. Листя можуть використовувати для загоєння ран, для лікування опіків. Вони мають таку дуже хорошу властивість протизапальну. Один із найоригінальніших чагарників має прекрасний вид у найрізноманітніших композиціях і ансамблях. Скумпію можна висаджувати в грубки посередині газонного майданчика і в комбінації не тільки з іншими чагарниками, а й з деревами і декоративними трав'янистими багатолітниками. Навіть у великих грубках перекове дерево не загубиться завдяки своїй повітряній і пухнастій кроні. Дуже добре проявляє себе скумпія і в якості кольорової плями. Одне з унікальних достоїнств цього чагарника – дивовижна стійкість суцвіть. Саме тому їх нерідко використовують при складанні композиції, у тому числі і для сухих зимових букетів. Отож, поки ще є час, дивовижна і зухвала скумпія запрошує усіх помилуватися її пишною красою.